за тиждень. В головній битві цього року за звання найталановитішого боротимуться Гоча Чебукаїдзе. Колектив «Адем». Що з тобою, моя любимая? Саїд Джурді Абд-Ала. Ольга Кудрінська і Персик. Наталя Чумакова. Настя Прохоренко. Ігор Шепель. Та не вчим, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Та не вчим, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Та Петро Сказків. Маєте стати свідками вирішального, запеклого протистояння. Не пропустіть!